Це, напевно, подарунок Путіну від Меркель. Таким жартівливим запитанням українські митники зустріли рожеву ракету на даху старого автомобіля. Двотижнева подорож німця Крістіана Шнурера затрималась на нашому кордоні, адже він був змушений розібрати таємничу скульптуру на частини, аби довести, що це не боєголовка. Для автора проекту «Експорт на схід» це перше знайомство з Україною. Коли я збирався у цю подорож, мав враження, що їду на дуже кризову територію. Але виявилося, що люди навчилися жити у цій кризі. Тому фільм про ту прогалину, яка була у моєму світосприйнятті. Про ту білу пляму, яка була на карті для мене. І яку я заповнив завдяки цій подорожі. Фільм від режисера Лоренца Клоски триває годину, висвітлює саму подорож та мотивацію Крістіана. Для автора проєкту «Експорт на схід» кордони держав у рамках Європи. Європи – це болюча тема. Мандрівка до України – його третя абсурдна подорож. Я вирішив зробити схожий на ракету об'єкт і поставити його на Трабант. Це такий старий німецький автомобіль ДДРівських часів, який схожий на Запорожець, і проїхати на ньому від Мюнхена до Києва. Так Шнурер проїхав Відень, Будапешт, Братиславу та Львів. Насправді, кількаметрова цукерка на даху Трабанту – це скидний бак російського бойового реактивного літака. Горнутий у рожеву плівку з написом «Чемпіон світу з експорту». Крістіана обурює, що за останні 18 місяців війни в Україні експорт зброї з Німеччини збільшився вдвічі. А обгорткою автор наче приховав військову суть баку. Шостий рік поспіль чоловік мандрує світом, аби довести. Не варто прославляти війну пам'ятниками, адже вони тільки приховують біль та агресію. Справжнє єство військових протистоянь. Кожному місті ми відвідували військові монументи, пов'язані з війною, перемогою чи обороною. Всі вони мають дуже схожу естетику, як у давніх греків і римлян, так і у нацистів-комуністів. Моя основна ціль – пам'ятник «Батьківщина-мати» у Києві, бо він є найбільшим. Саме перед цим монументом мені хотілося розташувати свій абсурдний об'єкт і зробити з ним фото. Фотовиставка зі 130 світлин подорожі Крістіана, а також вечірні покази його фільму триватимуть іще тиждень у приміщенні Я-галереї. Прем'єра стрічки відбулась 11 жовтня у рамках проєкту «Міст із паперу». Він спрямований на поєднання світоглядів українських та німецьких письменників. Сьогодні цілий день дискутували про українську літературу, дивилися на Дніпро. І, власне, закінченням сьогоднішнього дня є відвідини виставки і перегляд фільму. Очікуємо українського трешу німецькими очима. Вас рожева ракета не зачепила. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.